Запускаємо. Напевно, собі тоді його теж одразу в мікшері скручу на 50. Як форзу. В принципі. І бажано, напевно, зробити захоплення його. Угу. Все має бути на базі. Раз, два, раз, два. Тестую на стрімі трошки звук. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ой. Трошки я би, звісно, все одно щось скрутив її. Але можливо в тому міксері. На 20. Раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, три тест, раз, два, три тест, раз, два, три тест. Вроді норм. Ну, мене правильно чути. Чи що? Дай. У мене якийсь автомат. Ой. Дробовик. Щось гучне хочу дістати. Тут глушник є, тут немає. Чи є? Тут немає. Держусь. Тест, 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 тест. Тест, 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 тест. Ну, насправді можна ще трошки скрутити. Щоб бути впевненим, що якщо я скручу в 0, точно не буде чути гру. Тест, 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 тест. Та ні, чути. Дивно, я думав, що її взагалі чути не буде.
Я думав, це суть скручування в нуль. Цікаво. Ладно. Давай 10 зробимо. Тест. Бать там сусіди їбуться жорстко. Тест. Давай норм. Так, тоді збережемося до того, як ми влаштували тут. Точніше, загрузимося до того, як ми влаштували тут вакханалію. Отже, на чому я закінчив? По-перше, я хочу пройти цей квест. Там же ж вбили цього. Як його було звати, я забув. Будуть його похорони. І пройти цей. Мені треба відправитися в колодязь. А, це я якраз сюди, походу, і прилетів, щоб туди відправитися, наскільки пам'ятаю. Наскільки пам'ятаю, да. Побігли тоді, де це знаходиться. Походу, прямо тут. Окей. Пишемо. Ні, ладно, занадто тихо гра. Все-таки 20-очка була ідеально. О. От воно. Мені подобається. Вітаю в чаті. Не знаю кого, але вітаю когось в чаті. Так, а що нам тут треба ще раз зробити? Треба знайти і розібратися оперативника суперника, про якого говорила Масако. Окей. Ще не пам'ятаю, що там було. Що я вчора грав. Буває. Таке буває. Як туди пройти? Окей. Окей. Опана. Здорово, чувачок. Ну. Damn it. Please tell me that seeing you here is just a coincidence. А, стоп. Це чувак, який на початку квесту за цю фракцію. Він був на моїй посаді. І він хотів мене вбити, але я його відмовив. Він просив, що коли мене пошлють за ним, щоб я його не вбивав. Ага, але мене зараз послала не ця фракція, а інший чувачок. I needed a job, so when a rival corp offered me a chance to be an operative, my first test was breaking into the trade tower to get access codes. It didn't go as a guard spotted me. I hoped they wouldn't be able to ID, but looks like that's just... I knew it! I knew that job was gonna come back to haunt me. But I'm also still alive, which means you're willing to talk, right? 3000 кредитів це, звісно, фігня повна. Ну, блін, він мене, типа, ну, звісно, він би мене і так не вбив, але чисто так він мене, типа, пожалів. Може, я його теж пожалію. I mean, you got it. I'll leave as soon as I'm able, and you will never see. I know you're taking a risk, so I guess we both know I never got that promotion now. But as a technician, if there's one thing, I guarantee the settled systems will never see or hear from me again. Окей. Подивимось. Наскільки ти маєш рацію.
Дело сделано. Тамся назад до заказчика. А, стоп. А камери ж не видно, типа, да? Прикольно. А так видно. А гру видно хоча б? Да. Piece of advice. We hear the name Benjamin Bayou, and we should duck the other way. Вон. Fast. Як скажеш. І що ми, типа, зараз кажемо, що ми його вбили, напевно, да? Так розумію, що да. They know how to make a climb. Ah, back from doing Administrator Bayou's little... Ну, типа. I quite share your sentiment. I'll send word along to the Administrator that amends have been made. For now, you've got more important things to deal with. I briefed Masako on the mole and went over the evidence you brought from Nix in detail. The evidence you provided was enough. I'm not sure what you're playing at, but I don't like it. Not one bit. Дякую, що висказав After свою some думку. debate, Дуже було мені цікаво. decided to fully disclose the results in this meeting. So I wanted you to be prepared. Yes, the possibility was discussed. But we felt honesty may be more beneficial in this case. Now, let's get... Хулі тичеш? We called you all together to discuss a recent security breach. We discovered a mole within the company who leaked vital information about... You've got to be kidding me. Just don't tell me it's Vina. I think we've all noticed she's not here. Before you speculate any further, no, it's not Vina. The guilty party is Imogene Salzo, much to my disappointment. Our operative here obtained the evidence to confirm. Було б прикольно, якби була можливість розкрити тут правду, але типа через те, що я тоді погодився, то я вже не можу. Блять. Обідно насправді. Dalton, how does something like this happen? Imogene is highly trained. Ularu can even speak to that. We demand the best. So that's the threat we deal with. I may have well-trained operatives, but security is your responsibility, Dalton. This is a huge failing on your part. I accept the responsibility, but let's not forget. The mole has already been exposed and dealt with. Of course, thanks to another of my operatives. Опа, на що на Далтона будемо I know наганяти? you're not insinuating that this is my fault. Imogene's been dealt with, so bickering is pointless. All I care about is reacquiring our property and what this might be costing us financially. Vina is completing the internal neuroamp prototype as we speak. Our operative will receive the implant, infiltrate Infinity Ltd, and obtain any and all research. I have it on good authority, the experimentations they've done to replicate the missing pieces of...
I can't imagine the mess their legal department has on there. If I may make a suggestion, we should give this evidence to David at SSNN. It's the best neutral method of releasing this information to the general public. That'd make my job easier. David it is, then. Asako, the internal neuroamp is ready if you want to send down the candidate. I hope you're ready for this. Good. Коротше, мені якийсь чіп зараз імплантують в башку. Working with you. Vina will be waiting for you in the neuro. Once you're done, meet me in my office. Be ready to discuss. Цікаво, що він дасть. Дуже цікаво, насправді. Was I supposed to attach that clockwise or counterclockwise? Це мені, типу? Ладно. See if they've got any weapons or ammo. Питання. Double check those measurements are right. I am not permitted to perform medical Ah, practices. here's my lucky candidate. I hope you're ready to embark on one amazing journey. Да. Yes, I always love a willing sub. Now, just a few details before we begin. Obviously, we'll be putting you under. I'll be making a small incision in the back of your skull where the internal neuroamp will be fit. The whole procedure should only take 3 to 4 hours with little to no downtime afterwards, provided DeMarcus got everything entered correctly. Did I not just say I quadruple-checked the numbers? You know I'm just giving you a hard time. Besides, I've got to make sure my patient is reassured. Of course. We've got, what, 5 PhDs between the two of us? 6, but who's counting? All I'm saying is that you're in good hands. Now, Fun. just lie down on the table once you're ready, and we should be good to go. Так, ну що, погнали. All right? Let's get this party started. Я вже і так, блін, маю супер вміння, що мені ще дадуть. Стоп, а що? А чому вебка весь час виключена? Я що натискаю Alt-V? Випадково? Та вроді ні. Ладно. Дуже дивно. А, да, я ж біжу і натискаю Alt, щоб стрибати, і В біжу вперед. Йоп, пересете. Треба поміняти якусь комбінацію. Якусь іншу. Отак тоді показати, а отак заховати. Угу. Окей. Тоді, якщо я зроблю так, мене знову чути. Отак я заховаю вебку, а отак я її знову покажу. Окей, супер. Дело сделано. It's finally up. The operation was a success, obviously. Once you're able to refocus, let me know how you're doing.
That's me every morning. But the whole point of this is no visual indication and just a couple quick notes before using the First, you can only influence one person at a time. And second, the effect is temporary, so be prepared if you use it in a combat situation. Окей, я можу якимось чином впливати на Now людей. let's test this sucker out. DeMarcus has That's the spirit. DeMarcus loves being hands-on and experienced. It's probably why he's the second most published scientist here, after me. Just head up the stairs nearby to the Угу. F, щоб відкрити сканер. Є. Маніпуляція. Угу. Угу. Є. Активувати. І що він буде робити? Що? Я йому можу тепер сказати, типа... Відкрий двері. Що він має зробити для мене? Буду, да. Чи що, ну-ка ще раз. Что вы натиск? Ага, я типа маніпулюю, активовую і показую, куди іти йому. Угу. Прикольно. Угу. Єбать. У мене ще й навик появився для цього. А де він? Ау. Ладно, насправді це фігня повна. One minute I was excited about seeing how the experiment would go. The next, I had a brief moment of disorientation. Figured I must have The lost new my train neural of thought. Vina designed is absolutely Eerily natural. And yes, I admit it. Перевірити складність. Правильно. I'm keeping my fingers crossed that my latest experiment will be a success. Myself under constant surveillance now. I'm curious if any other side effects may manifest. So, tell me all about it. How did it feel? I'll take that as a no on the side effects, and that toy you love so much is very powerful. So, yeah. Та хуйня вона, не powerful. Насправді. It really was fascinating how all I experienced was a moment of this. It's truly remarkable tech.
When it comes to your job, you bet it does. Besides, the neural, if a subject's morals or beliefs in something are strong enough. That being said, it's been interesting to discover the actions our subjects... Okay. As much as I'd love to go over the details and potential of this amazing piece of technology I created, Masak, it sounds like you have an assignment to complete. And DeMarcus and I have a lot of notes to record. Угу. Damn, where the hell did I put that torch? Excuse me. Can't get anything done around here without running into red tape. Watch your fingers. Нет, не падай. Та блін. Та блін. Good. Now that you've been outfitted with the internal neuroamp, we're sending you into... Сподіваюсь, до речі, це вже останні місяці її фракції, бо в них і, насправді супер нудні місії. Щось зламувати, по стелсу проходити, причому що стелс тут. You gain entry through their maintenance access on the roof. Option B, we give you an assigned identity and arrange... As long as you're prepared. Now, depending on your preference, you'll either find yourself in the maintenance hall. From there, you have 3 top. First, you have Lucas... Типа Deus Ex якийсь на щас. Located in his office on the... Я теж придумали. Second is Faye Sengsavan's computer in research. And third, you need to obtain the prototype. As you can see, you've several floors to... That's what we're counting on. Now, I had Bularu create a program that you need to run on both Lucas and... You see, once we expose Infinity Ltd, all of their data, we only want the public to know about their mercenary hires and... Сусіди далі їбуться, походу. But Project Dominion needs... I've created an overseer program that will gather all the evidence we need, and at the same time delete anything relating to Ryujin and the internal neuroamp. Exactly. And with tech like that, If the media were to draw their own conclusions, I'm certain they... Controlling the narrative is of the up... Oh, let's just hope this program is as thorough as you say then. No, we don't want to mess on this one. A body count will only distract. In fact, unless they're a master at being one with the shadows, I'd suggest you leave your friend behind. Lower the risk. Simon, right. Infinity's mate wants that pressure. Simon. I'd highly advise you. The only thing you're out there to prove is that you can... We're also issuing you an op. It should help reduce their ability to... These suits are typically reserved for the senior ranks. And that's what we're hoping for. Once you've run the Overseer program and obtained the prototype, your final step, if he asks questions, feel free to give him just enough information to pique his interest. SSNN is used to anonymous tips. They'll do whatever verifications they deem. It certainly will, and we'll have front row. So, any final... Good luck, and be... Come with me. I have everything you need. Ніхуя, в кабінет нас веде до себе. Давай. Так от, тут завдання це сплошний злом, стелс і всяка така фігня. А стелс я би не сказав, що в цій грі супер якийсь, типа, пророблений. Що нам не вже прям вділо? Нормально. Чи що? Чому я роздітий? Чому на мені немає мого еквіпу? Не поняв. Don't cause any trouble. As much as I hate to admit it, Masako's plan is fairly straightforward and effective.
Don't we both? But Masako is right. We don't want to have murder at Infinity Ltd. Overshadowing the news of their greater crimes. The public sympathizes with who they know, and that's the workers at Infinity. They don't identify with the people who died on some distant mining station or volunteered for the wrong clinical trial. Lucky for you, my side of the plan doesn't involve any extra legwork on your end. The program that Masako had me write will be... While it's downloading the evidence needed, it will also be interspersing an array of files that will say Masako was heavily... Now you want to frame Стоп, Masako. что? You disgust me, Ularu. It'll ruin her career. The public's outrage and demand for her job will be enough to sway even Dalton himself. Now here's everything you need. Simon's passcode, your operative suit, the Коротше, вона хоче стати главною і цю списати. Your cover ID card is encoded with roof entry and elevator access. So that's your ticket in, either way. Don't screw this up. Skylar Lumen. Угу. Don't wander into any Що ми там пишемо? Карточку, код. Ага, це для скритності, да? Угу. До речі, навики не використані. 4. Можу скритність собі прокачати. От не знаю, куди ті навики вкладати. Тут насправді всі вони дуже багато корисних. В скафандри можна вкласти. Я би прокачав собі і скафандр. У мене тільки перший рівень. Корабль, оці взагалі всі прикольні. Цей. І цей. Оцей, щоб кораблі будувати. Не знаю, складно. Цей теж прикольний. Тому я їх нікуди просто вирішив не вкладати поки що. Не знаю. While we're here, let's swing by Centaurian so I can pick up some ammo. Any troubles? Хотів би поспати, щоб мені досвіду більше давали. І Сару лишити, тому що вони сказали, що вона може заважати, і на такій минулій стелс-місії вона реально заважала. Вона мене спалила жорстко. Вона вже спить. Мать. I'm so lucky. If something's on your mind. Де тут, що вона... Це? Well, Да. Окей. Тоді на місію. Отже, які в нас є варіанти? Зареєструватися на стільці реєстрації або вхід на дах. Поки що уявлення немає, як на дах залізти. Хоча до нього є якась дорога. Давай на дах попробуємо. Чи нема до нього дороги? Зараз дізнаємося. Виглядає непогано. Ми його знайшли, здається. Угу. Найс.
Дуже багато місій. А, я ж тепер можу. Уф. Крутелик. Вау, ну взагалі прикольно, але я думаю, що це одне з завдань в грі таке, яке задумано так, щоб ти використовував цей навик. Так що... все одно прикольно. Не знаю, на що нам псувати систему опалення, але можемо спробувати. В принципі. Сигналізація? Ого. Мені туди дійти? Блять. Знову вентиляцію. Походу, да. А що якщо я туди... На мені ж є шолом, походу, да? А він мене захищає, цікаво, від такої штучки. А, окей, це... каска. Ладно. Не знаю, чи вона щось дає, якщо чесно. Походу, ні. А отак. Вроді краще, але все одно погано. Треба швиденько розблоковувати двері. Блять. Угу. Це, напевно, піде отак. І сюди ще треба... Що це? Да, тоді ці дві можна використовувати. Це, в принципі, вже стоїть. І це теж. Супер. Найс. Угу, це ще десь нижче. Ой, блять. Хуйово. А загрузитись куди? 6:13, тобто це було 4 хвилини назад. Ну, давай попробуємо. Херово. Блять, в смысле? Куда я свої ж збереження тільки що зроблені загрузився, чи що? Клоун? Чи що? Окей, це я тільки зайшов. Ну ладно, в принципі, там небагато зробив. Давай швидко. Друже, блін. Ок, він це активував, навіть не підходиш. Одобряє такий підхід. Тут ми ще зробимо красиво. Да.
Зберігатись буду частіше. А, тут можна отак пройти, походу, ні? Ні, не можна, ладно. Нічого, зламаємо. Окей, це вже стоїть. Це теж звідси. Це отак, напевно. Угу. Найс. Так, це сюди, це туди. Кайф. Читав все. Да, я швидко читаю, і що, да, я. Да, я. Так, зберігаємося. Спускаємося далі вниз. Там сходи я бачу. Так, загалом. Цього можна заманіпулювати. Блять, не встиг? Не встигну. Ладно. Добре, що зберігався цього разу частіше. Блять. В сенсі? А, мене той спав. Оу, він на мою сторону ще й стає, коли я не маніпулюю, ніфіга собі. Прикол. А я можу, типа, декількома маніпулювати? Та в сенсі? Чому? Вона стає ворогом відразу, коли я маніпулюю нею? Що? Ой, ні. Що буде робити? Тише, тише. Ой, ні, двома не можна зараз. Блять. Ой. Пишемо вниз. Я вже, до речі, можу покращити цю штуку. Ага, це мій або нижче, а то й до 10 вище. Ну, не знаю, мені здається, як крім місії оцієї, ти цим все одно більше ніде не будеш. Не будеш цим ніде користуватися. Я не поняв, як він мене не побачив. Дуже дивно. Ладно. В сенсі. Що? Хто? Окей. Розкажеш. Хтось почув мене, напевно. Треба було на присідки ходити весь час. Ой-ой. Ой-ой. Де той чувачок? Який, блядь, може бути стелс, коли ти не можеш підійти до тіпа і ваншотнути його? Ну, типа... Про який стелс іде мова вообще, блін? От як? Як я його мав обійти? Що, клоун чи що, блін? Я в ахуї. Мені здається, навіть якщо я його так безшумно б'ю, то мене спалять, ні? Не спалили, ладно. А не буду.
Єбана місія, блін. Все добре. Іди кудись, сібись. Добро. Ти теж пустіть тут десь ок. Кудись, не знаю, типа... Можна його заставити стояти на місці просто? Походу, ні. А якби то тут так би якось би зберегтись і отак би вниз зістрибнути. Акуратненько. Без палива. Сібешся кудись? Чому їх не можна просто, типа, перемістити? А, можна. Чи не можна? Ну, вроді, зараз пішов, я йому показав куди. Він просто пішов, вроді. Так, я би тільки не дів шолом свій. Зберігся і йшов би далі. Не встану. Окей. А я поспав, до речі, да. Чувачок, ну, давай ти кудись, типа, підеш. Вас поняв. Заманіпульований, блін. Блять, а як їх обійти? Так, що ли? Чи може... А, можна ж зверху, до речі. До речі. От як. Тільки мені не сюди трошки. Чи можливо там прохід буде? Да. А куди? Я не розумію, куди мені... Куди мені треба пройти? В сенсі. Нема нічого, заспокою. Хто впав? Що? Вон. А, вот куда. Окей. Там вентиляція є просто. Найс. Тоді назад. Та нема ніхуя. Та, блядь, що прикалуєшся? От тобі і стелс. Клас. Так, значить мені назад, а звідки мене спалили? Тут хтось стоїть? Чи де? В принципі, можу пройти отак, так по ідеї не спалюсь. Так от, акуратненько. Там, напевно, теж пройду. Ага, там я не пройду, треба тут перестрибнути якось. Можливо, я можу... Ага. І тепер ще цього. Це є бомба. Так, оп. І все. Хорош. Сейф. Тіп, ти... як ти сюди попав? Тікай звідси. Можеш відкрити? Дякую. Спасибі. Та ну, нет. Блять.
Їбать, він стрибає тут. Ніндзя, блін. Сейф. Ну, а як мені його... Окей, от так. Блять, не хотів я падати вниз, чесно кажучи. Сейф. Сейф. Угу. Вроді все чисто. Да. Та, блядь. Викинь то нахуй. Сейф. Ой. А як турелька так, типа, окей. Ну так не можна, поняв. Треба обходити просто. По старінки. Чи що, чи може можна якось, типа, поверх пройти? Ну-ка, поставай. Куди взагалі зайти? Угу. Дуже дивно. Якесь удостовірення треба ще. Купець. Так може все-таки інший шлях, ні? Ні? Так якось типу сюди, оп. І туди якось, ні? Ні? Ладно, це просто дорога назад зараз. То куди я йду? Да. Так куди ти кидаєш свої гранати, ти клоун, блядь? А де цю штуку знайти? Когось з них, типу? Та заспокойся, старий. Блядь, чому це не можна проходити по стрільбі? Мені треба знайти карту там. А, воно показує, де її знайти. Йобані шашлік. Окей.
Тільки треба спочатку повзаємодіяти з дверима. І тоді воно покаже. Складно. Та в сенсі, блядь. Я щас реально їх всіх просто перестріляю. Так заїбешся трошки. Сейв. Так, якщо я вигляну. Спать, ну ні. Козьол. Яс. Ну от, блядь, от тобі і стелс, нахуй. Та хто, блядь? Як ти мене побачила, пізда? Ти до мене спиною була обернута. Що за прикол? Вообще. Раз, два, три тест, раз, два, три тест. Раз, два, три тест, раз, два, три тест. Раз, два, три тест. Раз, два, три тест. Що це за звуки стрьомні? Не пон. Ніби ехо якийсь чув. Не знаю. Дивна фігня. Ну от як? Ну спиною ж до мене обернутий. То дай пройти, старий. Дякую. Та Це шутка? Це такий жарт? А як? Та блядь, іди нахуй. Ага. Як він знає, що я сюди заходжу? Я не розумію. Як це працює? І як мені туди зайти? Що саме цікаво? Ну, типа, реально, як? Це бред якийсь. Хоча, можливо, через верх все-таки отут. Там вроді можна було кудись вийти. Вроді би. Ну так от, типу, якось може, я не знаю. Іди нахуй. Сьогодні можливо грати по стелсу, це просто якесь знущання йобане. Це просто якісь йобані знущання, блядь. Ти можеш підстрибнути? Блядь. Блядь. Дякую. Все вже спалили? Сейф. Цю хуйню якось знищити.
Ясно. Ахуєн. Я не розумію, як це працює просто, ну, типа, блядь, за якою логікою? Це піздець. Куди я маю зайти? Куди? Як? Що це, блядь, туди вниз спуститись, типа, чи що? Та йдіть нахуй, ну як ви мене бачите відразу? Ну що це за бред? Хто мене побачив? Це вже реально починає харити, типа, піздець. А, стоп, я ж можу заставити когось відкрити двері, по ідеї, ні? До речі. Може так спробувати. Іди нахуй! Конч. Може треба почекати, поки не заспокоїться, щоб вони стали не такими жорсткими. Ну, бо це жесть якась реально. Окей, найс. Кого даун? Хто даун? Ти що, ідіотіна, блядь? Окей, якийсь навик робототехніка, походу. Де воно, блядь? Де воно, сука? Я не можу. Якийсь піздець. Окей, мене не спалили досі. Дякую. Спершусь. Де ти мене побачив, сука, тупой, блядь? Хуєн. Треба кудись звідси з'єбувати, бо вони сюди біжать. Все, їм пізда, вони мене заїбали, чесно. Блять, я не можу нахуй, я не можу, ну, блять, я не можу. Це піздець. Піздець, блять, це неможливо грати по стелсу. Іди сюди, блять, хуєпотіна. Я тебе сейчас, блять, ебучку начищу нахуй. Подобається?
Іди сюди, відкриваєш мені двері. Давай. Поняв. Безполезний хуй. Заїбали, реально, блядь, це піздець. Хто? Бля, йдіть сюди. Ви мене реально дістали. Ще є бажаючі? Що? Що я підібрав? Що це? Прикольно. Може дробовик прокачати, він ще дуже мало урону наносить. Чи треба воно мені? Угу. Є в мене щось проти такого? Єбать. Я думав, що ти так будеш проходити інвентар, чесно кажучи. Тут щось є? І от тут щось є. Ось. Що за магазин? Ще ніби не був тут ніколи. Welcome to Whetstone. If you're looking for the best cut of meat in the settled system, А, це I'm Хавк. sure we'll see you again. Фідя. Can I help you? All right. You've got my attention. What's this so-called story about?
All right. I'll take a look. I don't suppose you want to tell me how you got this evidence. I figured as much. Is there at least a name I can cite as my source? Why am I not surprised? As long as the evidence is adequate and verifiable, I expect it'll be aired within the hour, if not sooner. Now, if you'll excuse me, I obviously have some work to do. Доїбуться, звісно, що я все не зробив тихенько, але, в принципі, що поробиш. Таке буває. Таке буває. Keep your nose clean. I believe you were specifically told that we did not want a body count. Wrong. The execution matters just as much. All the tools at your disposal, and I hope you at least attempted to. The deceased may think otherwise. So now it's just a waiting game for SSN. Once the story airs, we have another board meeting scheduled to decide how to handle. Go ahead, Maeve. The SSNN broadcast has started. Shall I patch it through? Yes, thank you. Citizens of New Atlantis were shocked today when an unidentified assailant left several dead at the Infinity LTD building. The murder to be linked to a new investigation where Drexler would have been accused of numerous violations, including murder for hire, unauthorized human trials, and corporate theft. Authorities representing the UC and the Freestar Collective have been dispatched to a consolidated mining station and the clinic. Both locations are believed to hold numerous victims. Drexler's motivation appears to be an attempt to launch a new product based off stolen information from a competitor. The details on the project itself have yet to be confirmed, but it's believed that Masako Imano, CEO of Ryujin Industries, may be involved. A series of communications between Drexler and Imano were discovered, where she encouraged Drexler to ignore approval guidelines for human trials. This has been David Barrett for SSNN. Вона маєш. You set me up. And you freely admit it. My next question would... Any CEO can be aggressive. The real question is, how strict... Assuming I know exactly how this situation came about, should Ularu run this company, the reputation, her unchecked tactics will be heavy-handed, involving murder without question. Ryujin may gain financial success, but the... But she's... It's true. Even with her aggressive tactics, she'll keep... I encourage you to speak to the board members. We'll be having the meeting shortly to determine the fate of Infinity. We must receive at least... I trust you'll be able to sway them to make the right... 400 досвіду непогано, мені подобається.
take it Masako wasn't as pleased to hear the Of course she didn't. And now she's going to have some serious regrets about holding this upcoming board meeting. Masako wants us to acquire Infinity Ltd, which is obviously not on my list. I need you to persuade the board members otherwise, and make sure they're on our side when I move to vote Masako. You don't think I've weighed those possibilities? Ого, вона не ведеться на таке. Actually, being able to pick and choose the talent as I see fit. All right, I'm convinced. But if this turns into a mistake, I'm holding you accountable. А не ведеться. The internal neuroamp essentially guarantees success. As long as you get the results I'm looking for. With Masako out of the way and the internal neuroamp finally ready for production. Or at least until I... Exactly. And all you... Де? Ідіть сюди, синочки. Я ще з вами балакати буду. This meeting should, I assume... That blasted tech. If it were up to me, I knew it was a grave security risk. And look what happened. I suppose you're right. My first... Бать, їх можна тупо всіх заманіпулювати жорстко і все. I imagine we're looking at months of work. I only hope that you would side... Perhaps if you... Сюда. I actually believe you. I owe... Now, if you're... Найс, один є. Другий на черзі. So much work to do. Та не пізде. Ну. If you need something, make... You heard correct. All right, I could use... Отак, ні? Spending too much Отак, ні? Сюда. talent like yours. Are you trying to add? First off, second, I'll do whatever. Да, розкажеш. А отак не хочеш? Masako is На базу. You may be На базу. first person to say that. She's ruthless in ways that, especially at this exchange has been surprising. Нормально йдуть. Hey there. And how's my... Ну, теж член совєта, ого. Думаю, вона просто вчена. So, Вчений. I'd be the next Ray DeCaris. How amazing. So the next question is, what will the... That's what I'm hoping. I know Masako will be pushing for the... Угу. I overheard the SSN, but Masako's always... Well, this is certainly... All we can do now is... Кюті навіть переконувати не треба було, вона, в принципі, так. Нормальної думки. Just the person I wanted to see. Good. You've had the chance to encounter. Do you think there were... Saving the jobs of... It's a financial... This is true. Getting what few... Next question. What? Yes. I find it... I look forward to seeing what Alex... Yes, Ulara would be her loyalty to Ryu. I appreciate the insight. It's only dangerous to... I think we all know how our competition has... This has been... В любій непонятній ситуації просто робиш маніпуляцію і все. Все в шоколаді. Я в шоці. Don't tell me. Masako wants to make sure I'm still on her side. Well, I was on Masako. Now that she's been tied to Lucas, it's gonna be a hard sell. Aren't you the flatterer?
I've certainly handled worse. All right. I suppose you've earned the right to voice your opinion. So let's hear it. Now that's a delicate subject. If we want to survive the and what's your second point to the possible backlash on, however, it's not an opportunity. You're right. The moment you violate your customers, even worse. Well, it seems you're... Yes. Тепер залишається просто сісти, дивитися і насолоджуватись. To start this meeting, let me just say that the SSNN allegations are completely false. And you expect us to just believe that? If they're false, how did this happen? I'll be ordering a full investigation, but I have my suspicions, which I'll address once this meeting has concluded. Until then, I'm still CEO, and we'll be moving forward with this meeting to acquire Infinity Ltd. Do you really think we want a potential criminal? One suspected of being the actual mole here, leading a crucial meeting like this? In fact, I propose we remove Masako as CEO altogether, and nominate myself to take her place. Did I lose you? Попісяв. You can't be serious. As much as it pains me to say it, I second the motion. My apologies, Masako, but we've failed here. Perhaps new leadership is what's needed moving forward. Dalton, you can't seriously believe that. Agreed. While I know Masako could guide us through this, I believe a more aggressive approach will be needed for the future. Any arguments against? Yes, on the fact that I'm innocent and completely capable of doing my job. Aren't we overreacting here? We haven't even seen all the we haven't even seen any hard evidence yet. Let's leave it up to the vote. All in favor? Aye. Those against? Nay. Well, there you have it. And now, since you're no longer a part of this board, I'm going to have to ask you to leave. This isn't over. Pay attention. To think I had high hopes for you. Now, Masako. Don't go taking out your shortcomings on our operative here. Enough with your attitude, Ularu. I don't care what anyone says or what the evidence is. I know you're behind this. And I'll prove it, no matter how long it takes. Good thing you're going to have plenty of time on your hands, then. Security.
Why don't you escort Masako to her office? I'm sure Чи в кабінет, не відразу на вулицю. for her soon anyway. Now, let's get back to business. So, any arguments for the acquisition? This acquisition is sure to have its financial pitfalls, but plus with their current situation. Legal ramifications are a certainty. Arguments against? None? All right. All in favor of Aye. Excellent. Not bad for my... Does anyone have anything else to bring to the table? The internal neuroamp is exactly what What makes you think we'd shelve it? Your operative is right, Ularu. The moment the public gets wind of the true capabilities of this tech... Fine. But just know how much it pains me. All in favor of shelving the internal neuroamp? Aye. And all against? Nay. Thank goodness the majority of us seem to have Ryujin's best I almost hate to ask now, but are there any other... No? Good. Модник. You're here, you're not screwing up out there. You're looking interesting today. Така вона, звісно, сучка ця Улару, вообще, я в шоці, компанію захопила, блін. Of course, we're now acquiring Infinity Ltd. But I'll leave that mess with... You've proven yourself to be quite the asset here at Ryu. I suppose it is. Enjoy it while it lasts. It takes guts for someone in your position to go up against the CEO. Imogene's instincts were right about you. It's a shame I... Now, as promised, I have your bonus. I'm sure you'll find it adequate. I'm also promoting you to senior operative. It's well deserved, considering how... As a senior op, you now have a personal office, mission board access, and you're free to work on your own time. The mission board will hold any available assignments, although I may still notify... Oh, and you'll be happy to know, no more docks in pay. I only care about the end result. Wow. Methods. Any questions? In that case, I'll admit, you helped. Just don't forget, you still have a... Все? Да. Це що таке? А, це, походу, квест якийсь забагався, блін. Блін. Печально. Що за цей? А де цей термінал? Да. Ну там, напевно, що поручення будуть, типа, такі, як місії були до цього, що, типу, що треба зламати по стелсу зробити. Якщо це так, то... А це швидше за все так, то я навіть дивитися не буду, тому що це фігня повна. Може він розбагався, типа, якщо я вернусь до нього. Там, типа, корабель, але він, типа, вже знищений просто тут валяється. О! Розбагався, походу. Ні. Чего, блять? А може тебе роз'їбать за таке, а? Типочок. Де ти там? Неізвісний корабль. А ну-ка йди сюди. Ну-ка йди сюди, дядя. А я можу до нього пристикуватись? Ні. Ну і ладно. А, стоп, що? Чому в мене... Де ти там? Він втік? Втік, походу. Ладно, не буду його атакувати.
Чим буду. В будь-якому випадку треба з цих двигунів забрати потужність. І на ракети ще одну закинути і на двигун. От, і перевірити, чи це завдання можна виконати, чи ні. Що воно було забагалось, на жаль. Блять, то саме. Ну, тут нема корабля, тут тільки якась херня валяється. Його хтось зруйнував, напевно. Ну і все. Піздець. Скільки тут ще? Один день. Окей. Це фігня якась. Це тепер лише цікава лінія квестів. Тут теж дофіга всякої фігні, але не знаю, наскільки вона цікава. В принципі. Можна закінчити стрім. Отак от. А чого б і ні? Да.